Кожен з депутатів, ідучи на вибори, щось обіцяв своїм виборцям. Але в чому ж основна проблема Житомира та що в першу чергу треба змінити депутатському корпусу? Ми запитали у житомирян. Щоб у нас місто було чисте, дороги. Тому що навіть коли їдеш з дитиною, Миколясі, машини стоять по тротуарах, не можна проїхати. Чистота вулиць, дороги і посмішки. Це освітлення та дороги, мені здається, це найбільш важливі речі, які потрібно змінити. По-перше, треба дізнатися, що в Житомирі насправді є. Комунальні підприємства, кількість землі, кількість до сих пір неліченої комунальної площі. По-друге, депутати Житомирської міської ради повинні перевести бюджети всіх комунальних підприємств в відкритий режим. Тільки після того вже можна думати о якихось дальніших діях. Що проблема – це чистота міста, це по-перше. По-друге, я не знаю, треба було б зробити більше місць для відпочинку молоді, я не знаю, якийсь скейт-парк, можливо, зробити те, що за Україною знаходиться. Ну, мені все подобається. Я нічого такого не відчуваю. Газ плохий. В Житомирі стало мало пам'ятників. Потрібно вернути Леніна. Нема на що гадати. Дякуємо Житомиртеплокомуненерго за погану ізоляцію тепломереж. Тепер нам зимувати можна спокійно. Гав! Житомиряни, будьте людяними, посміхайтесь частіше. Гав!